Політологія – це спеціальність про все, що відбувається в нашій державі, в нашій громаді і в світі взагалі. Насправді це міф про те, що політологія вивчає тільки політику і політичну сферу. Політологія пов'язана з різними дисциплінами – соціологією, національною безпекою, державним управлінням, міжнародними відносинами, геополітикою і безпосередньо з політологією. Політологію варто вивчати всім, хто хоче цікавого, насиченого життя, хто хоче розвиватися, хто хоче змінювати і розвивати нашу державу. Студенти політології Острозької академії проходять практику в громадських організаціях, політичних партіях, провідних аналітичних центрах, апараті Верховної Ради України, обласних, районних, державних адміністраціях, відповідно в політичних, державних структурах, також засобах масової інформації. Уже під час навчання студенти-політологи мають можливість стажуватися і проходити практику в аналітичних центрах, пробувати себе в ролі помічників народних депутатів, брати участь в практичній політиці та у виборчих кампаніях, і відповідно формувати для себе коло знайомств, мережування та зв'язки для подальшого професійного становлення. Ми даємо студентам знання про практичну політику. Ми ділимося своїм практичним досвідом і ми даємо можливість уже першого працевлаштування навіть під час навчання.